Добрий день. Для тих, хто в віковій групі, яка дивилася ще 300 спартанців, ну це якраз був звідти саундтрек, присвячений він напівтрюкс. Ні, присвячений. Нашим 300-м присвячується. Все не просто так. Законопроект про 300. О, його можна було і треба було саме так називати. Про 300. Не внесення змін до Конституції, це банально. А це так... проблема трактористів. Да. Ну, все має мати свою публічну презентацію. Уяви собі, такий Разумков заходить з презентацією під саундтрек із 300 спартанців, стіни парламенту, його підтримує його побратим Стефанчук. Давай ще один. Законопроект про 300, у якому це читанні? Першому, за сигнальне голосування було після висновку попереднє схвалення після висновку Конституційного суду силами опозиційної платформи і «Слуг народу», групи довіра було проголосовано. Що це означає, навіщо, чому, звідки, як, а саме головне, як можна було таким голосуванням, як на мене, каструвати повноваження Конституційного суду в частині озвучення застережень. Виявляється, ну, насправді, в Конституційного суду завжди було таке поняття, як застереження, а тепер, виявляється, раз його немає в Конституції, то це не конституційне повноваження. А там складна історія з цим. Чи, що відбулося? Ми йдемо в напрямку, можливо, йдемо в напрямку реалізації заповітної мрії не однієї парламентської кампанії Олега Валерійовича Ляшка, зменшення кількості депутатів до 300. Да, таким чином ці, ну, неймовірні, там скільки, 5, скільки там проголосували за Ляшка на президентських виборах? Менше 5. Очевидно, бо він не там. Вони хочуть, ні, на президентських. А, на президентських. Вони хочуть дійти до «Слуги народу» та під'єднати до себе весь цей електорат. Значить, є зміни президента, які орієнтовані на посилення його повноважень, є зміни, які орієнтовані невідомо на що, а є зміни, які орієнтовані на от заохочення людей і отримання того, чого вони хочуть. Хочуть крові парламенту, натяк крові парламенту, третину парламенту обрізати. Що воно, ну, що змінює кількість народних депутатів? В ефективності парламенту в його роботі нічого, просто зменшується кількість. Чи нормальний цей законопроект? Ні, він навіть технічно виписаний, як заповідали Кірнеса Добкін в Харкові. Стосовно того, чи треба це робити? Вони багато чого заповідали. Ну там, де текст немного неправильно написано. А, ну, хорошо, що не там, де деньги ніхто не дасть. Це теж правда. От. Тому зараз давайте більш детально поговоримо, чому це все не має значення, або там, де ми не очікуємо, воно може мати значення. Значить, парламент будемо зменшувати до 300 чоловік, сказав в вересні Володимир Олександрович і подав законопроект. Ну, отримали, направили до Конституційного суду розглядати, КСУ сидить, розглядає і бачить, що... Як робить висновок Конституційний суд? Він каже, що дивіться, хлопці, загалом все відповідає, все окей, класно відповідає Конституція, але є застереження. І перераховує перше, друге, третє. Причому я хочу зазначити, він пише, в якості застереження, щоб не було подвійного тлумачення цих речей, він це слово використовує, застереження. Я поясню, в чому тут проблема з точки зору, чому, ну, давай так, перед тим, як, що пропонує законопроект? Зменшити кількість депутатів з 450 до 300. Друге, запровадити пропорційну виборчу систему на рівні Конституції. Третє, змінити трохи вимоги до народних депутатів, треба зняти державну мову. Четверте, в перехідних положеннях пишеться, як все це щастя, яке я тільки що порахував, вступатиме в дію. По кожному з цих пунктів окремо. Загалом, оце все було написано, а Конституційний суд говорить, перед тим, як вони голосували, говорить, що, ну, це відповідає Конституції, те, що має зробити Конституційний суд, перевіряється, каже, відповідає, але є застереження. І перераховує їх. Чому взагалі Конституційний суд розглядає це питання? Перед тим, як вносити зміни до Конституції, є така штука, як превентивний конституційний контроль. Коли ти перед тим, як голосувати в парламенті, вдаєш Конституційному суду, тому що вони розумні, знають Конституцію, хай скажуть, чи окей. Вони перевіряють на такі критерії, чи не підриває незалежність, чи не вносилися протягом року зміни в ці положення Конституції, чи не надзвичайний стан. Ну, такі більш-менш формальні речі. Але от питання це, чи не підриває незалежність. Ну, як незалежність ми будемо підривати? Ну, чи не обмежує конституційних прав? Да,
Да, значить, не від межі конституційних прав, це одне з важливіших, погоджуюсь. Значить, як перевіряємо, чи буде законопроект підривати незалежність? Ну, навряд чи у нас хтось подасть в парламент законопроект, якому ми будемо очікувати, що ми всі йдемо під васалітет Путіна або там іншого вождя Російської Федерації. Ну, такий законопроект не буде. Часто незалежність підривається зсередини, а зсередини підривається за рахунок того, що знищуються державні інституції. Державні інституції можуть знищуватися або на користь зовнішніх гравців, або на користь одного із внутрішніх гравців. Це може називатися авторитаризмом або просто ідіотизмом. Ну, в залежності від того, яка мета, як реалізовується. Тому, як тлумачити підрив незалежності, це питання Конституційного суду. Конституційний суд в своїх висновках це робить по-різному. Іноді ширше, іноді вузьче. Але з цими застереженнями, по Конституції КСУ має сказати, відповідає Конституції чи ні. Якщо не відповідає, то у Конституційного суду є застереження до цього законопроекту. Ось така логіка. І в висновку Конституційний суд має сказати, це не відповідає такому-то положенню Конституції. В регламенті вже далі прописано, що має відповідати Конституції і не бути застережень. Хоча, по суті, застереження, вони виходять із функції превентивного конституційного контролю. Воно, блях, або відповідає Конституції, або не відповідає. Питання такого, що воно відповідає, але у мене є застереження, Конституційний суд не мав би робити. Він би мав чітко сказати, ні, не відповідає. Але вони вирішили пограти в оці от сірі тони, коли начебто і вашим, і нашим. Ми дали позитивний висновок, але маємо застереження. Насправді, оце от формулювання стосовно застереження, яке міститься в регламенті, я повторюсь, воно виходить виключно для того, щоб КСУ сказав, конституційно чи не конституційно. Якщо не конституційно, значить, що КСУ є застереження. А вони почали використовувати оцю схему, як це було, наприклад, з депутатською недоторканністю. Коли ми кажемо, що це конституційно, але у нас є інша думка. Ні, хлопці, у парламенту різних фракцій може бути різна думка. Вона може основуватись, немає значення на чому, але думка може бути різна. Ваша думка виходить з вашого тлумачення Конституції. Тому або так, або не так. Вирішили вибрати третій варіант. І це все нас загнало в ту історію, в яку і загнало. Коли опозиційні фракції, які не хочуть підтримувати будь-який законопроект влади, ну, більшості, говорять, що були застереження КСУ, значить це не відповідає регламенту, голосувати не можна. А більшість, до речі, професор конституційного права, говорить, що ні, то застереження КСУ висловити не має значення. Обидві позиції або правильні, або неправильні, але потенційно єдиної сильної позиції немає. Чому? Тому що Конституційний суд заклав підлянку під цей процес. І на виході у нас виходить питання в чому? Що треба розібратися, які положення КСУ, сказав, мають застереження. А тут цікава історія. В тому, що КСУ, наприклад, говорить, що питання визначення виборчої системи – це питанням політичної доцільності, і не треба це регулювати в Конституції. Сьогодні пропорційно. Ну, так, да, сьогодні пропорційно, завтра мажоритарно, там мають не хитну. А але через 15 років електронно. Селекція. Взагалі, да. До речі, хороший варіант. Оце про це ми запишемо, мабуть, навіть цикл передач. Так от, ну якби добре, Конституційний суд правий. Але чи це можна сказати, що це є неконституційно? Ні. Чи можна сказати, що це позитивна новела? Ну, в деяких конституціях є на рівні конституції, в більшості немає. Захотіли запровадити, народ не проти, начебто. Ну, добре, запровадили. Але от КСУ, насправді, не розглядав цей варіант, пов'язаний з тим, що треба зменшувати кількість нардепів. Він не розглядав це як... Ну, він формально це написав у себе висновку, але питання не досліджувалося ретельно, це конституційно чи неконституційно. Тому що просто зменшення кількості депутатів до 300, ну, що воно дає? Взагалі нічого. Я не знаходжу раціональних аргументів. Ну, от, я не використовую аргументи, мені просто він не імпонує за своєю суттю, логікою, яка називається економія бюджетних коштів. Слухай, там подивитися видатки державного бюджету на всю Верховну Раду, а потім, вибачте, перерахуйте мені, як буде зменшуватися кількість цих видатків. Ні, так я хочу так само зрозуміти, коли ми говоримо про запровадження процедури паралельно законодавчої ініціативи громадян і зменшення кількості народних депутатів, і появи такої законодавчої ініціативи, які будуть реалізовувати громадяни, чи навантаження на одного народного депутата в частині його рутинної роботи, ну, його, не його особисто, нехай його команди, його... Це неважливо. Да. Вони входять в поняття, яке називається фінансування на одного народного депутата. А воно хіба не збільшиться? Воно апріорі логічно збільшиться. Тоді виходить, що потрібний, ну, економічного ефекту від скорочення, його як такого немає. Не працює логіка та, яка була в президента, представника президента в Конституційному суді, коли він презентував цей законопроект і говорив про те, що, ну, нас 30 мільйонів, тому 300 народних депутатів. Ну, тут тоді логіка грала,
Бо, здавалося б, ніхто не знає, скільки нас насправді. І тоді Національний банк на цю всю історію разом з Мінфіном подивилися і сказали, ух ти, круто, це ж якщо це ВВП поділити не на 40 мільйонів, а на 30 мільйонів чоловік, то в нас ВВП на душу населення буде приблизно вже... Ми шляхом статистики піджимаємо Польщу вже, ну от, практично. А потім бац, і дубілет всіх підставив. Так, ну дубілет – це окрема історія. Але в чому я погоджуюсь, з іншої сторони, але так само логікою. Оцінювати треба все сукупно. От подали вони 7 законопроєктів. Якщо оцінювати всі сукупно, то зменшення кількості депутатів разом з посиленням влади президента, ну, ребят, це якщо вже так разом розглядати, то, можливо, це все направлено на посилення однієї гілки влади і послаблення іншої. Тоді це напрямок в сторону авторитаризму потенційного. Або ні. Тут як подивитись, то як виникне. Але загалом це ніхто не оцінював. Ось в чому біда, що сукупно це все ніхто не оцінював. Кількісну складу ніхто не оцінював, всі Конституційний суд оцінював пропорційність, якщо я не помиляюсь. Правильно? Чи якщо ви... система чи чого? Пропорційність співвідношення? Співвідношення. Тобто є, допустимо, от вони писали, здається, там був аргумент, пов'язаний, допустимо, з конституційним поданням, да? З поданням до Конституційного суду, що зараз це 45 народних депутатів. Якщо ви скорочуєте, ну, тобто 10% від діючого складу. Якщо ви скорочуєте склад, ну, на третину, то відповідно ініціативна група в Конституційний суд теж повинна бути 10%, пропорційно, да. 10% 30%. А це ж ідіотизм цього положення, тому що ти коли казав, що трохи погано виписано, да? Якщо ти вже підходиш до цього, більшість у нас положень Конституції, там тебе, треба проголосувати більшістю від конституційного складу парламенту. Це означає 226. Але якщо буде 300, більшістю від конституційного складу це 151. Да. Або там не 3 четверті від складу, інше. Або є випадок дійсно, коли конкретна цифра депутатів. Так от треба було переписати. Треба було. Ще, треба було це змінювати. І це застереження, чи це рекомендація для якісного юридичного нормативного акту? О, тому, от в тому, тому вони і використали цю от категорію типа застережень. Що ми своє слово сказали, а дивіться самі. Чи насправді, якщо ви вважаєте, що це дійсно є важлива складова, вона може підірвати незалежність в сукупності з іншими, значить про це треба писати. Але якби є специфіка тим паче, процесу ухвалення рішення КСУ. Вони не обмежені в мотиваційній частині через права і через принцип конституційної визначеності, тому можна виписати все, що завгодно. Саме так. Стосовно того, що ти говорив, оця от, для чого взагалі ця кількість, та, якби, там 30 мільйонів, було ж як? Нас стало менше. Хорошо. Якщо нас стало менше, значить треба зменшити кількість депутатів. Чому? Ну тому що нас стало менше. По-перше, ви в той момент нічого не порахували. По-друге, вибачте, ви на цей момент так само нічого не порахували. Перепису не було, була оцінка. Якість цієї оцінки не обговорюємо. Просто перепису немає. Добре. Значить, а чому взагалі вирішили, що є якась формула пов'язана з тим, наскільки у нас є співвідношення одного там депутата На кількість населення? Немає такого співвідношення. Ну, знаєш, мені говорять, ні, знаєш, я вже зустрівся з моментом, коли мені там доказували, що є. Просто одна справа в тому, що, знаєш, скільки формул є непідтверджених в світі? Ну, багато. Тобто, є, ну, чимало. Треба підтверджувати. Ну, слово і діло є прекрасна. Хотів сказати, що інфографіка, да. Кількість депутатів на кількість населення. Слухай, Франції, по-моєму, взагалі динамічний склад парламенту. В Німеччині. В Німеччині, да? Ну, в Німеччині, до речі, ці складували. Короче, формула естонського політолога Рейна Тагепера. І є ще у нього колега Шугарт. Вони порахували, цікаво подивіться, що є певна пропорція там з коренням кубічним, як можна вирахувати там від кількості населення, кількість депутатів. Це все прекрасно, але... Цілими числами рахують. Ну, відносно. Історія не в тому. Те, що це, можливо, якісь є ідеали, які на думку цих науковців. Приблизно він може відповідати тому, що було б непогано. Але... Історичні приклади в світі підтверджують одну просту тезу, що парламенти формувалися в історичному певному моменті. Так як він сформувався, так його потім зробили, да, були випадки зменшення кількості депутатів. Але ми поставимо інше. Коли приходиш до людей в народ і питаєш, люди, хочете зменшити кількість депутатів? Да. Чого? Ну, тут відповіді різні. Там від того, щоб корупції буде менше, хоча коли зменшить кількість людей, з'являється більше монополізовані всі ці процеси, корупція стає більше. Це так на секунду. Але давай, функції парламенту, які він виконує, представництво. Представницька функція. Покращується виконання? Ні, збільшується кількість людей, яких представляє один народний депутат. Чи це покращує? Ну, взагалі проблеми лежать не в тій площині. Депутати просто не представляють український народ. Ну, парування цієї історії буде... А вони когось представляють? Ні, не представляють. Ну, все, проїхали. Ні, так я погоджуюсь. Вони не представляють. Так просто це означає, що кількісний склад їх не вирішує. Вони представляють великий капітал або тих, кого готові фінансувати. Так, того, в принципі, може бути 100. Згодом. Колега підрахував Єрфіщенка, що офіційно 0,07% українців фінансують політичні партії. Просто по звітам. Порахували кількість людей і все інше. Ну, ось вам приклад. Це, я не кажу, що це підставні особи в основному своєму. Але, ну, загалом, депутати відповідальні перед великим капіталом. Друге, законодавча функція.
Як зменшення кількості депутатів може покращити виконання законодавчої функції? Ніяк. Менше ініціативних законопроєктів. Та ні, просто один будеш штампувати в два рази більше. Ну, це не має значення, насправді. Проблеми, знову-таки, не в кількості депутатів, їх лежать в іншому. Функція парламентського контролю. Яким чином зменшення кількості депутатів допоможе їм класно... Вона зараз не реалізована. Та вона не реалізована, тому що ніхто не знає, що первинна від цього є парламентська коаліція, вона сформувала уряд, уряд пропонує законопроекти, парламент їх ухвалює або не ухвалює і контролює далі вироблення політики. Вся ця схема не працює, хоч там буде 1000 депутатів, хоч там буде 100. Що у нас ще залишається? Парламентський контроль, законодавча, представницька, ну загалом може якось ще пропустив, але зараз не в тому питання. Це ніяк не пов'язано. Далі. Вони говорять, що економія державних фінансів є... Ну взагалі... приїхали. Хорошо, давайте, окей. Тим, хто хоче економити державні фінанси, будуйте директорію. Хай буде 6 чоловік, і 6 чоловік прийматимуть рішення. Ефективно, дешево, сердіто. Якби за результат не відповідаємо, парламентом це не буде, але... Можемо спробувати. Я за одноособове керівництво. Ну, в таких умовах. Дешевше. Дешевше. Підтримуємо, так. Да. Дарма президент не подав цей законопроект. Далі, ці всі речі, от якщо їх розглядати з точки зору бюджетної економії, то любі видатки державного бюджету, вони зайві. 100% я взагалі вважаю, що виконавча влада, вся ця представлена, всі ці органи, сенсу немає. За ці гроші ми можемо подавати президенту один здоровенний або царю один пульт, в якому буде сидіти, клацати кнопки, і так буде працювати держава. А всі ці люди, ну, добіся не треба, да. Далі, що говорять? Оця от формула, да, яка існує начебто. Окей, вона, ми ж розібрали, що вона існує, не працює на практиці, хтось порахував колись, але навіть Венеційська комісія нам сказала, що навіть, ну, це приблизно Венеційська комісія проведена. Ми не можемо розглядати. Алло, аборігени. Значить, ну, немає жодної формули, яка представляє там щось, кількість співвідношення виборців чи громадян на кількість депутатів. Хто посилається на кращий світовий досвід, немає цього виробленого світового досвіду. Давайте не посилатися. Це чужий, Геращенко, ніби. Президент скасував європейську модель децентралізації своїм законопроектом. І тут таке питання, а існує європейська модель децентралізації? Да, ой, йолки-палки, а її не існує, де? Європейська солідарність, коли була ще БПП, вона просто брала її за основу, тепер вона стала європейською моделлю. Тому що це ще солідарна тоді система децентралізації. Солідарна децентралізація, це європейські. Значить, з цим законопроектом, пропорційна виборча система, я ж кажу, що можна так, можна інакше, закріплювати її на рівні Конституції. В чому один плюс є? Один плюс є те, що зараз Конституція 4-го року, вона по своїй суті писалася вже тоді під пропорційну виборчу систему. Всі ці проблеми з формуванням коаліції і все інше, воно звідтіля. Але питання не в тому. Знаєш, ну, закріпити пропорційну виборчу систему для того, щоб працювало рахітне виписані положення Конституції, це неправильний хід. Краще зробити рахітні положення нерахітними, переписавши їх, комплексно провівши реформу владного трикутника парламенту, президента, уряду. Тому закріплення пропорційної виборчої системи на рівні Конституції – це просто зайве перенавантаження конституційного тексту. Я згоден. І не несе нічого. Є інші проблеми. Найцікавіше – це перехідні положення. О, серед іншого. Там, де наступні. Наступні. Є два моменти. Ті, не котрі не чергові, і ті, котрі вже почав говорити. І не позачергові. Так, момент набрання чинності цих змін, які ще поки що у нас чинності не набирають, вони потребують як мінімум одного голосування, він відбувається, ну, вірніше, парламент, який обраний до набрання чинності цих змін, працює, і там найцікавіше, до моменту обрання наступного. Ну, десь приблизно так. Наступні вибори, да. До моменту наступних виборів. Ну, власне кажучи, вибори, так ми звикли їх класифікувати, і закон їх так класифікує на чергові і позачергові. Може бути проміжні, перші, але це не для всього складу парламенту. Але момент набуття повноважень народним депутатом відбувається в момент прийняття присяги новим складом, обраним на чергових або позачергових виборах. Правильно? Правильно. Але не на наступних. А у нас виходить ситуація щодо наступних. Наступні така категорія відсутня. І тут Конституційний суд, хоч і визнав це положення, а він його визнав таким, що відповідає положенням статті 157-158, втім, знову ж таки, в мотивувальній частині сказав, що якось у вас... Це навіть резолютивні, я це сказав. В резолютивні, так. Да. Якось у вас визначеності не вистачає такому поняття, як наступні. Ну, з однієї сторони, логіка начебто є. Ти ж не знаєш, які вибори будуть в парламенті. Чергові або позачергові наступні. Тому ти кажеш наступні. Але це трохи ідіотська логіка, тому що якщо ти маєш на меті застосувати ці виборчу систему з наступної каденції, ти обов'язково наступна ця каденція, мабуть. Це створює передумови для зловживання. В цей момент може вийти генеральний прокурор, президент, Конституційний суд, будь-то інший, і сказати, слухайте, у нас в Конституції написано 300 депутатів.
Я не розумію, от що ці 150 бездільників постійно приходять туди, якщо їх не має бути? Треба перевибори. Коли перевибори? Тоді, коли буде зручно ось тому суб'єкту, який буде це говорити. Відповідно, це не, ну, відсутність принципу правової визначеності за своєю суттю, і це підриває, ну, це зайва можливість перезапустити або перезавантажити парламент, як у нас люблять говорити. Да. Тому треба було сказати, це починається з, там, наприклад, 1 січня 2020 року, якщо там вибори відбуваються чергові. Якщо не чергові, значить... позачергові, ну, прописати це більш детально. Чергові, знову ж таки, потрібні підстави. А підстав, коли, знаєш, коли виникне питання потенційно якогось указу про припинення повноважень діючої Верховної Ради, ну, може виникнути, може не виникнути. І тоді в стінах Конституційного суду хтось буде говорити про те, що указ неконституційний. Чому? Ну, тому що підстави для розпуску парламенту і проведення позачергових виборів, да, вони чітко виписані, в тому числі на рівні Конституції. Представник президента буде говорити, ну окей, так а що ми порушуємо? Ну, для позачергових виборів підстави є, у нас наступні вибори. Хіба є визначений перелік підстав припинення повноважень парламенту для проведення наступних виборів? Ну і будуть гратися в ту схожу історію, яку гралися. Да, і Конституційний суд буде розпинати, казати, а що ж ви тут словоблудством займаєтесь там і так далі. Да? Типу, от ви... А потім в кінцевому результаті напише позитивний висновок, скаже, в силу виникнулого правового вакууму, відсутності правової врегульованості питання проведення наступних виборів, хоч ми про це й зазначали, але це не було врегульовано, а й раз воно не врегульоване, то відповідно політично доцільно. Знаєш, ну, два моменти скажу. Перший, там ще є проблема, пов'язана те, що говорили, з тим, що ну, буде момент, коли не буде парламенту, так? Да? Так. Да. Ну, тобто, цей парламент, який з 450, втрачає повноваження з моменту обрання нового. А між моментом обрання і складенням присяги є дійсно час. Плюс ще по регламенту, навіть і взагалі по цьому формату, перше офіційне засідання, коли, на якому приймають присягу, відкриває голова Верховної Ради ще в момент діючої. А у нас буде варіант, що у нас оборуть новий парламент, скласти присягу він не зможе. В той момент, коли він піде складати присягу, ніхто не знає, в цей момент буде да, і мені президент, здається, місцеві вибори. Мені здається, що тут треба нашим глядачам сказати про те, що виглядає так, що це не є якась частина грандіозного плану, пов'язаного з розпуском парламенту. Тобто там, де вже деякі, я буду продовжувати всі телеграм-канали називати вуличними стовпами, тому що, в принципі, цінність інформації, яка на них розміщена, вона приблизно співмірна з тим, що ви на паркані напишете чи на ступі. Але вони починали розганяти історію, що прийняття цих змін – це передумова, це початок для розпуску парламенту. Друзі мої, ну, повірте мені, що ці речі, про які ми говоримо, ті, які стосуються правової визначеності, прогалини, які ну, містять законопроекти, ініційовані президентом ще, ну, верніше, не президентом, його офісом ще у вересні минулого року, як мінімум, на той момент не передбачали і не грандіозно, ні стратегічно, ні тактично не планували припинення повноважень парламенту. І точно це не є частиною складової. Швидку руку просто скривали це і не всі обговорили. Це просто ми вносимо законопроект. Чому? Бо люди потребують швидких змін. Ось вам зміни. Ми вносимо законопроекти і голосуємо їх, бо можемо, і нам не треба долати якийсь супротив. Да, їм в вересні точно не треба було долати супротив, тому що всі, як мінімум, політичні опоненти знаходились в політичному нокауті і просто боялись відкрити рот і хоча б принаймні гучно про щось завопити. Ну, це так і було. Ну, того, що не була абсолютно незрозуміла ситуація, при якій в президента 70% в одної політичної сили по барабану, кого ти представляєш на окрузі, вони отримують монобільшість. Може, щось не то краще попромовити. Хто він такий, що він хоче, ми не знаємо. Так, да, його цілі завдання. Тому, з цим законопроектом, насправді так і з іншим. Насправді, я просто знаю, що ми з тобою ж говоримо про речі, які називаються, ну, було застереження, не було застереження. Буде це предметом в подальшому конституційності, подання про таким, що відповідає. Це інше питання ще. Знаєш, це цікаво. Тут ще питання, чи можна в Конституційному суду відправляти на розгляд конституційне чи неконституційне закони, які вже стали текстом Конституції. Пам'ятаєш цю проблему? Оце була проблема по внесенню змін до Конституції 2004 року. Так, я пам'ятаю. 22-22 справа. Да. Ще один блок окремий. Загалом, але це вже складні юридичні матерії, насправді серед яких там багато хто юристів і копії ламають, і все інше, але суть не в тому. В тому, що дійсно, деякі речі просто справа не в тому, є там застереження чи ні. Ну, з точки зору зараз от формальної, яку вони мають роль. Питання в тому, що застереження має сенс.
І воно реально містить серйозно. Воно містить раціональне зерно. Те, яке і треба було б зробити по-нормальному. Правильно, так. Да. А з приводу цієї історії про те, чи може бути розглянутий якось на предмет конституційності законопроект, який вже став частиною Конституції, а мені здається, Конституційний суд абсолютно спокійно вже... Якщо в 10-му його... році відповідно. Да, як... Ні, якщо їх посилають з можливістю виносити застереження і посилаються в Верховній Раді, то вони абсолютно спокійно приймуть це подання і розглянуть відповідний законопроект, посилаючись на те, що а ми перевіряли лише на предмет конституційності двох статей, 157 і 158. Тому... Там, коротше, там ще це складна історія. Ну, це знову буде політичне рішення, да, Конституційного суду. Тому що будь-які, насправді, будь-які рішення, які стосуються... Так, ну, знаєш, ми з тобою переходимо в ту історію. Політика і право, яка... тут вони не розведені. Так, ми будемо дякувати, але ну, наш випуск про зелені фермопіли і подивимося, хто буде наступним Ксерксом і чим закінчиться це для нього. Або для царя Леоніда. Ну, демони воїни атакують.